Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні на богослужінні в православних храмах Свята Церква живила своїх дітей повчанням із Євангелія від Матфея з 23 по 35 вірш 18 глави. Благослови, Господи, і нам прийняти і засвоїти Небесне Слово для зростання духовного і життя повноцінного. Сказав Господь притчу цю. Царство Небесне подібне до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому 10 тисяч талантів. А оскільки він не мав чим заплатити, то господар звелів продати його і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді раб той упав і, кланяючись йому, говорив: «Господарю, потерпи мені, і все тобі віддам». Господар змилосердився над рабом тим, простив його борг, і борг відпустив йому. Раб же той, вийшовши, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динаріїв, і, схопивши його, душив і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, і повів, і посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, засмутилися, і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене, чи не належало і тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його. Попри всі теорії, видумані людьми, нам, людям Божим, слід пам'ятати, що у всього видимого і невидимого творіння, всіх сил і часу, і простору є Творець і Господар. Усе, що в нас є і що оточує нас, є Богом нам подароване. Сотворивши світ, Бог назвав усе в ньому добрим. Добро є одночасно і правда Господня, якою утримується Всесвіт. Тому і нам заповідано вибирати правду Божу як основу, природу і атмосферу життя. А відхилення від доброго і природнього, те, що нас знищує, називається пустотою або злом. Пустотою ж ніхто не наповнився, і злом ніхто не ощасливився. За словами нашого філософа і богослова Григорія Сковороди, безодню людського серця може заповнити і задовольнити тільки безодня Божої любові і благодаті. Бог є абсолютно досконала любов і джерело життя для всіх, хто і наскільки засвоїв жертовну любов Господню, настільки засвоїв вічне життя. Істини віри православної утверджують нас в тім, що Бог є одночасно і справедливий суддя. Всякому добру сприяє, а всяке зло або усікає, або приводить до добрих наслідків. Як би не підносилася людина, прийде час, коли Бог прикличе кожного на відповідь за використане життя. І навіть якщо хтось став в уяві своїй горою неприступною і переконав себе, що і смерть його боїться, хай знає, прийде господар дому всесвітнього, і він стоятиме як раб і дасть відповідь за все. Церква, як любляча мати, для оновлення і налагодження відносин в сім'ї людській і в особистій людині передає тональність божественного життя. І сьогоднішнє Євангеліє показує, що звучання одної із струн нашої душі полягає у милостивім прощенні провин нашим ближнім. Привід для сьогоднішньої притчі дав апостол Петро, запитавши, скільки разів прощати гріхи братові моєму, чи до 7 разів. Господь відповів на це словами:
не кажу тобі до 7, але до 70 разів по 7. І немов ця міра здалася йому недостатньою, розповів притчу про божника, який заборгував господарю 10 тисяч талантів і не мав чим віддати. Для того, щоб витратити такий борг, який важкий і для держави, треба вийти з реальності і забути господаря і свої обов'язки. Стережімося таких слів. Я то християнин, але не настільки, щоб там заморочуватись, молитись, ходити в храм, сповідатись чи причащатись, читати Біблію. Тобто я живий, називаюсь людиною, християнином, але не хочу жити духовно свідомо. Чітко душею не бачу і не чую. Не молюсь, тому душею не дихаю. Краще сказати чесно, я хворий і недбайливий слуга, який нехтує дари Божі і не хоче серйозно думати про вічне життя своє і дітей своїх, для яких він є коренем. Я живу так, ніби Бога нема. Господи, помилуй і спаси, використовуючи величезні числа, які ані трохи не неймовірні, якщо полічити гріхи кожного із смертних людей. Господь має на увазі наш борг Богу. Через неможливість рабу віддати борг, стосовно нього вступають в дію тогочасні санкції, продаж майна, продаж і втрата всієї сім'ї. Глибинний зміст цього царського наказу полягає в тому, що коли наші беззаконня перевершують будь-яку міру, Бог позбавляє нас всіх дарів Святого Духа, які роблять людину людиною. Свідоме зловживання можливостями веде до їх втрати. У нас є зір, слух, нюх, смак, дотик. У нас є розум і воля, дар мови, віра, любов і всі чесноти, як наші можливості. Проаналізуймо, як ми ними користуємось. Бо віра – це не тільки в кого віруємо, але куди рухається наше серце і життя. Грішник, який не змінюється, втрачає свою Богом дану особистісність, втрачає дружину, тобто позбавляється дару любові і милосердя, втрачає дітей, позбавляється сили творити, які б то не було благо. Повернення коштів господарю означає, що всі Богом дані дари від злої людини знову повертаються до Бога, як до власника і джерела всякого блага. Ніхто на світі не міг допомогти злому рабу. Лише той, хто його судить, може його помилувати. І раб зробив те, що тільки і можливо, і розумно було зробити. Впав в ноги господарю і став благати помилування. Він просив не про прощення боргу, про це він не смів і подумати, але про відстрочення. А істинна людина і справжній цар – змилосердився і відпустив йому, і простив йому борг. Таку несподівану милість може явити лише Цар Небесний. І він її являє, і являє дуже часто. Варто якомусь грішнику прийти в себе і покаятися, як Цар Небесний готовий простити йому 10 тисяч гріхів, повернути всі забрані дари. У пророка Ісаї є такі слова, почуті ним від Господа. Зітру беззаконня твоє, як туман, і гріхи твої, мов хмару. Звернися до мене, бо я тебе викупив, говорить Господь. Рабу, який вдався до господаря з щирим покаянням, він прощає все і дає ще один термін, ще одну можливість діяти, щоб побачити, чи хоче той бути з ним, чи зрадити. Раб же той, вийшовши, знайшов одного з товаришів своїх, який повинен був йому 100 динаріїв, і, схопивши його, душив та казав, «Віддай, що ти винен», і ув'язнив. Такий вчинок людини, стосовно людини, змінює милість Божу на праведний суд. Не обманюйте себе, Бог осміяний бути не може. Що посіє людина, те й пожне, говорить апостол Павло, послання до Галатам, 6 глава, 7 вірш. Ми насміхаємось над Богом,
якщо на колінах вимолюємо в нього прощення наших гріхів, а відразу після того садимо в темницю злоби свого брата за один єдиний гріх проти нас. Голос любові оголошує, так само і Отець мій Небесний учинить із вами, якщо не простить кожний з вас від серця свого братові своєму гріхів його. Це заключні слова притчі, в яких головний її сенс. Отже, ми чинимо з братом чи з сестрою так, як ми чинимо, так і Бог вчинить із нами. Зауважмо, Христос говорить, не Отець ваш, але Отець мій Небесний. Бо цим хоче сказати, що якщо ми не прощаємо гріхи ближнім своїм, то втрачаємо право називати Бога своїм Отцем. І ще підкреслює Христос, як саме треба прощати? Від серця свого. Отже, якщо ми у злобі не пробачимо братові своєму від серця свого, будемо віддані мучителям, бісам, які будуть, як мухи на гнійних ранах, вічно мучити нас в царстві темряви, де плач і скрегіт зубів. А якби це було не так, хіба Господь наш Ісус Христос сказав би нам це? Це повчання міститься і в головній Господній молитві. Читаючи «Отче наш», ми щоразу відновлюємо союз чи завіт з Богом, благаючи Його, щоб Він вчинив із нами так, як і ми чинимо із своїми ближніми. Пам'ятаймо, гріх брата перед братом не більший за 100 динаріїв у порівнянні з величезним боргом кожного з нас Богу. Подумаймо, чи буде гніватись хтось в лікарні на іншого хворого? Ми розуміємо, він хворий, його болить, тому він так поводиться. Хвороба і біль не дає людині бути нормальним. Єдине, що ми можемо зробити для нього – викликати лікаря. Так і в духовному житті. Відділімо людину від гріховних вчинків, які є плодом її душевного пошкодження. Покличмо небесного лікаря Христа на допомогу їй. Помолімось за зцілення її душі і за себе, щоб і нам визволитися від віруса гріховного. І благодаттю Божою немічне буде вилікуване, а виснажене злом – зміцнене. Прощення – величезна необхідність і закон нашого життя. Чим би було людське суспільство без прощення? Звіринцем серед звіринця природи. Хіба без прощення мати могла б назватися матір'ю? Брат – братом, християнин – християнином? Ні. Прощення є головний зміст усіх цих імен. Святі отці церкви навчають випробовувати людину і співпрацювати з нею у тих місцях, де її душа здорова, а де слабка – не нарікати, якщо довірились. Простити означає жертовною любов'ю розірвати ланцюги злоби і, зціляючи свої слабкі місця, рухатись до вдосконалення. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Милістю очищається серце наше. А такі Бога побачать і зрозуміють слова, які звучать із неба. Люди, не раньте себе, не грішіть. Ми всі потребуємо цілісності сил. Місцем оновлення людини є богослужіння і таїнства. Все богослужіння сповнене цілительних потоків благодаті Божої. Не раз через хресне знамення священника ми чуємо слова «мир усім». А в перекладі з давньоєврейської мови це слово «мир» означає Божий благодатний дар Христової цілісності, який виливається людям. Тільки здорові і цілісні люди можуть бути кращими, а відтак і жити краще, а через них і держава. Сьогоднішнє Євангеліє про праведний гнів любові небесної, який виявляється на немилосердних, як справедливий суд. Згадаймо слова Господа нашого, який починав своє служіння словами «Покайтесь, бо наблизилось до вас Царство Боже», і завершував словами «Отче, прости їм, Христос воскрес, і єдиний переміг зло і смерть і диявола, і як небесний донор через слово і власне тіло і животворчу кров у Церкві Святій дарує свою перемогу кожному особисто,
на свобідне засвоєння. Слова Божі, слова чисті. Зараз зателефонуємо чи напишімо тим, з ким ми, чи хто з нами в гніву. Простіть мене заради Христа, і я прощаю. Розв'яжіть душу від кайданів злоби. У сповіді скажіть: ненавиджу гріх, а тебе, Боже, люблю. Помилуй, спасай мене, як сам знаєш. Прикладім зусилля для живих і чесних відносин із Богом. І з ним все переможемо, і все у нас буде добре. Слава Божій милості і Божому суду! Честь і слава Божественному Вчителю і Господу нашому Ісусу Христу! З Отцем і Святим Духом, Трійці єдиносущній і нероздільній, нині і повсякчас, і навіки віків. Амінь.